Майже 9 сотень безпритульних собак виловили працівники служби відлову тварин для подальшої стерилізації. Це статистика 2016 року, кажуть у товаристві «Зооцентр». Наразі це єдина організація у Тернополі, яка офіційно займається такими тваринами. Проте тут вони можуть перебувати лише впродовж лікування. Оскільки у місті немає притулку для бродячих собак, після реабілітаційного періоду їх випускають на вулицю. Звідки й взяли. Після стерилізації ми ставимо на вуха тваринок кліпси. Кліпси у нас є з цифрами, тобто з початку роботи міської ради по стерилізації собак йдеться вже нумерація кліпсів і тварин. І то можна подивитися, наприклад, за який термін часу та кліпса була поставлена. Тварини, які носять так звану кліпсу, простерилізовані. Ветеринари запевняють, вони безпечні для людей. Після кастрації тварина, їм проводиться дегельмінтизація, тобто даються препарати для виведення глистів, і приїжджає людина із державної ветеринарної служби, яка їх вакцинує від сказу. Тобто всі собаки є вакциновані від сказу і проглистовані. Не є безпечними абсолютно. Безпритульні собаки не є агресивними, кажуть фахівці. Ну, все ж таки, якщо ви зустріли їх на вулиці, рекомендують не показувати свій страх, а навпаки, підійти до них з відкритою долонею. Ось так. Спеціальний репортаж на цю тему дивіться у підсумковому випуску «Провінційні вісті тиждень» у неділю 29 січня.